Великі звершення заради маленьких людей, які далі будуватимуть успішне майбутнє України. Громадська спілка «Освіторія» спільно з компанією Coca-Cola Beverages Україна розробила всеукраїнську програму розвитку молоді. 11-класники, залучені у програму шкіл-інтернатів, вже отримали детальну інформацію про ЗНО, умови вступу на навчання в різних освітніх закладах, попит професій на ринку праці. Головна наша мета нашої програми – це зробити так, щоб кожна людина, кожна дитина в будь-якому куточку України, маючи будь-який статус, незалежності від нього, отримала доступ до якісних знань. Дай людині рибу, і вона буде сита один день. Навчи її ловити рибу, і вона буде сита все своє життя. Ця лекція мені ніби відкрила друге дихання і таку додала мені досить потужну мотивацію для підготовки до ЗНО. Такі мотивуючі лекції-бесіди вже третій рік поспіль організатори проводять в українських школах-інтернатах. А ще вебінари з викладачами, онлайн-курси з різних предметів, консультації психолога. У деяких навчальних закладах, які беруть участь у програмі, відкриті додаткові курси «Перша професія», де діти можуть навчатися перукарській, столярній справі або кулінарії та отримати навички першої професії. Громадська спілка «Освіторія» і компанія Coca-Cola надають таку посильну допомогу нашій школі. В минулому році вони вже проводили тренінг з учнями 10-11 класу. Тренінг, які дітям допомагають бути впевненими при здачі ЗНО, готують їх до цього психологічно. Програма розвитку молоді є стратегічним пріоритетом суспільної діяльності компанії. Ми ставимо собі амбітну ціль до 2020 року допомогти 25 тисячам молодих українців отримати освіту і знайти кращу роботу. Цьогоріч проект розвитку молоді охопив 14 шкіл-інтернатів та понад 1000 випускників у 7 областях України. Як говорив Нельсон Мандела, освіта – це найпотужніша зброя, за допомогою якої можна змінити світ. І з нею погоджуються засновники програми.